Привіт! Цього місяця мені вдалося потрапити у Вінницю. Останнім часом з цього міста надходить багато транспортних новин. Серед таких – свіжо привезені трамваї із швейцарського Цюріху BE-4-6, що носить відомішу назву – «Трам-2000». У квітні 2023-го було привезено перший такий трамвайний вагон. У рамках урбаністичного форуму 2023 «Спільний дім» було проведено тематичну екскурсію «Місто трамваїв», на якій я разом із іншими учасниками мав змогу відвідати виробничі корпуси трамвайного депо, подивитись на ретро-трамваї, музей історії електротранспорту Вінниці, а також покататись на екскурсійному трамваї містом і поспілкуватись за перспективи розвитку. Трам-2000 – модель трамваю, яка початково була розроблена для муніципального транспортного оператора швейцарського міста Цюрих і вперше представлена у 1976 році. Окрім цього, цей трамвай вироблявся і для італійської Генуї. За всю історію виробництва було вироблено декілька варіацій, залежно від кількості секцій у вагоні. До Вінниці ж прибули вагони BE-4-6 – двосекційний вагон у 21,4 метри у довжину. Такий трамвай є продовженням конструкторської думки швейцарських трамваїв, на відміну від його попередника BE-4-6 «Міраж». Форма вагону його більш кутаста. Давайте подивимось, що у цьому вагоні є нового. Для цього мав честь спілкуватися з Валерієм Старжинським, гідом Вінницького музею трамваю та активістом у сфері громадського транспорту. Тож, ми стоїмо поруч з одним із сучасних вже свіжопривезених вагонів «Трам-2000». Можете розповісти взагалі, скільки вагонів прибуло до Вінниці і взагалі про особливості, чим вони особливі такі? Станом на липень місяць 2023 року місто Вінниця отримало вже 17 трамваїв серії 2000. Вони включають вагони першого і другого покоління. Тобто в дорозі ще декілька вагонів цієї вже третьої партії, а з Цюріха буквально в кінці липня вже виїхала ще одна партія вагонів. Тобто, зокрема, в контракту передбачено перші, взагалі, ці великі партії, 35 трамвайних вагонів «Трам-2000». При прибутті у Вінницю вагони, перші вагони ми отримали у квітні місяці. Тобто протягом декількох місяців, це з квітня по липень, майже три місяці, ми, як підприємство, як Вінницька транспортна компанія, проводили роботи з сертифікації, з вводу в експлуатацію та роботи з приведення вагонів до українських стандартів. Тобто ці місяці тривала робота також з навчання персоналу, навчання водіїв, нових стажування на новому рухомому складі. Що стосується адаптації, тобто по складності виведення на маршрутів чи адаптації під Вінницькі вулиці, ці трамваї були більш складними чи, в принципі, так само, як і «Міражі» попереднього покоління? Оскільки місто Вінниця вже є протягом 15 років експлуатантом цюрихських трамваїв серії «Карфан» і «Міраж», тобто наші фахівці вже знайомі зі швейцарською технікою, да? А варто також враховувати, що протягом 10 річ на одній колії, тобто в Цюриху, на вулицях, експлуатація перебували водночас і вагони серії «Міраж» і «Трам-2000». Тобто за рахунок того, що Вінниця досить довгий час успішно експлуатувала саме вагони серії «Міраж», як в суттєвих змін, суттєвих складнощів по вводу в експлуатацію вагонів серії 2000, ми не бачили, оскільки наша колія, наші вулиці вже підлаштовані в більшості під виноси кузова швейцарських вагонів саме, да? Тобто нам полягало завдання тільки перевірити повністю технічну складову рухомого складу, да? І привести їх до умов експлуатації, поставити їх на баланс нашого підприємства. На яких маршрутах зараз пересуваються такі вагони? В більшості вони працюють вже і в будні, і в вихідні дні. Маршрути різні, в основному це перший, це четвертий, це шостий маршрути. Також вагони можна зустріти на маршруті номер 5.
Ми у салоні всередині, і тут видно трошечки такий більш сучасний вигляд порівняно із міражами, все ж таки так більше по адаптації. Що тут є такого нового, цікавого, і що додала Вінниця при адаптації під військові трамвайні маршрути? Активно попередні цюрихські вагони, які ми експлуатуємо, і трам 2000 – це зовсім дві різні одиниці рухомого складу. Якщо ми навіть порівняємо з конструктивної точки зору, то трам 2000 має дві секції, три візки, два з яких моторних, один безмоторний візок у нас на перетині секції, облаштований по так званій технології візок Якобса. Маємо в салоні 48 сидячих місць, ось якраз таки перша серія у нас, між першою і другою серією сидіння дещо відрізняються. В салоні характерний персиковий такий колір обшивки вагонів, що додала Вінниця в плані пасажирів, да? Тобто ми поставили свою систему оплати приїзду. Це валідатори, це електронна система оплати приїзду. Тобто додали інформаційну систему також нашу, да? Тобто озвучка зупинок, маршрутовказівники. Це вже, по суті, наші, скажімо так, образні стандарти. Ну, а в порівнянні з попередніми моделями, то рівень підлоги, скажімо так, висота підлоги від колії і рівень, на якому ми зараз з вами стоїмо, вона нижча в порівнянні з попередніми вагонами Міраж. Тобто це робить вагон не повністю низькопідлоговим, але частково відсоток підлоги він відносно попередніх моделей він трошки нижчий. Тобто двері вони по суті і можна заходити в трамвай людям похилого віку. Вони позаходять трамвай зручніше, тобто вхід. Ну менша така підлога по висоті. По місткості приблизно скільки може вміщати такий трамвай? Ну, у нас десь приблизно 100 стоячих пасажирів і 48 сидячих. Угу. Тобто, в принципі, пасажирів міськість загальна у порівнянні з попередніми моделями, вона по суті не змінилась. Угу. Панель керування, тобто кабіна водія, вона схожа на попередні моделі, тобто основний принцип керування за рахунок керма, так званого контролера, який має позиції, які за рахунок чого, якщо ми повертаємо контролер, да, крутимо кермо, вагон розганяється або гальмує. Праворуч наша вінницька інформаційна система, да, маршрутовказівники, озвучка зупинок, також багато є різних кнопок, тумблерів, тобто, зокрема, велика кнопка пісочниці, що в випадку вона зручно знаходиться під рукою. Ліворуч, під ліву руку у нас є окрема панель приладів, да, зокрема, переключення швидкостей, да, вперед-назад, тобто ми можемо перекликати на задній пульт керування, якщо ми маневруємо по депо, до прикладу. Да. Цих дві великих, це у нас відкриття дверей, мікрофон для водія. Тобто, якщо ми вкажемо за ергономіку взагалі кабіни водія, да, тобто бачимо, що як і на попередніх швейцарських вагонах є така шторка, тобто водієві зручно є ось такий козирьок, можна так назвати, освітлення. Зверху у нас автомати знаходяться. Загалом для водія життя комфортніше тут. В принципі, так. Да. І згідно українських стандартів вінницьких, скажімо, навіть так, під ногою у водія ліва нога, у нас є педаль безпеки. Тобто в Цюриху там була трошки інша система безпеки, у нас було встановлено систему саме педалі безпеки, скажімо так. І що окрім цього ще зручніше в порівнянні з попередніми моделями, да, рівень вікон, тобто огляд з кабіною водія, набагато краще, ніж в вагонах серії Міраж, до прикладу, і в вагонах серії Та. Дякую вам за перегляд. Як вам Трам 2000? Пишіть ваші враження про нього у коментарях. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там також ми обговорюємо транспорт та урбаністику. Посилання є у описі відео. З вами був Макс і до нових зустрічей!